Знайдемо добуток двочленів. Для цього 1 помножимо на 3а. 1 помножимо на 1. Мінус 2а помножимо на 3а. І мінус 2а помножимо на 1. Дорівнює 1 помножити на 3а дорівнює 3а. 1 помножити на 1 дорівнює 1. Мінус 2а помножити на 3а буде мінус. 6а квадрат. І мінус 2а помножити на 1 буде мінус 2а. Ми можемо е звести подібні доданки. Це 3а і мінус 2а. Дорівнює. 3а мінус 2а дорівнює А. Плюс 1 і мінус 6а. Квадрат. Ми знайшли добуток цих двох членів.